Неділя, 26 травня, 2024 рік. На годиннику 6:30. А у нас з вами починається нова мандрівка. Сьогодні їду знову ровером. От. Вирішив під'їхати в один ліс. Ми в ньому з вами були декілька тижнів назад. Ось. Ну, правда, нічого цікавого там не було тоді. Ну, але теж прийшло доволі багато часу. Провірити його треба. Бо там люблять поперти білячки. Ну що, і знову всім привіт. Привіт всім підписникам, всім глядачам, всім любителям тихого полювання, любителям природи. Щоб гарна погода. Вирушаємо. Вирушаємо на пошуки грибочків. Сьогодні неділя. Часу будемо мати трохи більше. Тому я вирішив на великий ліс. Так що поки ще немає спеки, бо то сонце ось там за гори вже починає потроху підкрадуватися. Їдемо туди. Трошки заспав, якщо чесно, хотів швидше їхати, але не вдалося. Ну вже нічого, наздоженемо. Ну все, погнали, в лісі зустрінемося вперед.
Так, ось ми з вами і в гаю, на самому початку лісу, заїхав тільки, тут у нас зразу відкривається така гарна молода дубина, от, зараз по ній будемо провіряти і сподіваюся, може вже нам щось повезе, о, який там 3 метри від мене біжить. Пасеться. Будемо сподіватися, може щось вже тут врешті-решт повезе. Але в лісі дуже сухо. Сухо просто, капець. Листя під ногами шурдить. Але білий гриб може вискочити і ще потужнішу посуху. Це йому не є аж така перешкода. Місяць, декілька днів повні. От. Так що можливо, десь щось повезе. Йдемо шукати. Головне зараз десь припаркувати наш транспорт. Трошки буде сьогодні важкувато. Бо треба постійно вертатися до транспорту. Але я собі подумав. Вже по лісу як буде, так як то грибів таких аж немає, то краще все-таки ровером. Вже дорога до лісу відпадає. Як-не-як, вже не треба пішком тьопати. Трошки економити сили, бо зараз його тут і припрем, хай стоїть. Ось, обійдемо квадрат, може не загублю. І вернемося. Ну що? Працюємо, дивимося, що нам сьогодні лісовий друг підкине. Чи підкине біляків, чи не підкине. А може якихось других грибів, то би вже був радий любим. А вони би хоч якісь, аби не з порожніми руками. Ну все, вперед до праці, погнали, глядачі. Так, зразу йду, буду починати сюди тако попри дорогу вздовж, попри самий край. Тут такі самі перспективне місце, як на мій погляд, бо більше світло попадає. І така тут і грибниця непогана. Ну, хочу нагадати, я вже розказував за цей ліс. Гриби білі тут почали кидатися нещодавно, декілька років всього-навсього. От. Раніше вони росли ось по ту сторону. Там була надзвичайно потужна грибниця. От. Ну, той ліс вирізали з того боку. Там був теж дубовий. Дуби там були дуже-дуже вже старі. Ну, як старі, не знаю, по 150-200 років. Ну, такі конкретні дуби ще. Ось. Ну, там були грибочки потужні. І вони, я так зрозумів, грибниця перелізла на цю сторону. І потрошки тут починають. Чим рік все сильно більше і більше набирати оборотів. Буквально 2 роки назад. Ну, звичайно, я сюди не натрапив. Грибники знакомі. Ось з цієї дубини носили потужні дубові гриби. Ну, я думаю, грибники в курсі, які то дубові. Ну, я їх тоді не то, що не міг знайти часу, але в той самий час і період ми збирали по бучинах букові гарні. Ось, я віддав перевагу буковам, бо букові, як-не-як, вони набагато чистіші і якісніші, чим дубовий. Дубовий гриб, він для краси, він дуже гарний, потужний, нема то слів, но, але червивий, страшне. Хоч, ось, тому я тоді і не злакомився сюди піти. Ну, нічого, може якось ми наздоженемо цього року. Ну, час покаже, як то кажуть. Так, ровер бачу, ось там, буквально відійшов від нього, може, на метри 30, гора, і тому на пню нам попадає, щось жовтіється, не знаю, що це, але щось похоже на якийсь гриб, або якесь грибне утворення, ось таке воно, точно не зрозуміло, це не дрижалка точно, щось інше, ось таке воно, ну, хто краще знає, в коментарях мене поправи. Ну що, йдемо далі. Коротше, вернувся я один раз, вернувся я другий раз за ровером. Надоїло. Вирішив його брати і
такого волочити зразу за собою. Кожен раз вертатися, ну і в баню. От. Не будемо вертатися в день, ти ось такого попри край, біля дороги. Тут не дуже аж таке хащі. Пройти може собі спокійно з ровером. Краще йти зразу з ним, щоб не вертатися. Ну, вже якщо попаде якийсь доволі цікавий гриб, маю на увазі, самі знаєте який, на що я натікаю. От. То ми ровер, звісно, припаркуємо і будемо там біля того місця крутитися краще. От. А так вирішив його тягнути за собою, щоб не тратити дурно час, бо кожного разу туди-назад, а година тікає. Зараз якусь годину-півтора, сонце вилізе, і знову спека, знаходитися в лісі буде бажання мало. Так що краще тягнемо його за собою. Йдемо далі. Так, мабуть, все. Тут ми прийшли доволі вже багато. Виїжджаємо на дорогу і йдемо в інші частини цього лісу. Йдемо тепер по старих лісах дивитися. Може там щось краще повезе. От, далеко дорогою вверх, не буду ж йти по дубах. Підемо зараз ось поза цю посадку, треба обходити колом. Ось, за нею там є величезний кусок лісу, дубового, старшого вже. Там є мох, може десь щось у мосі і вилізло ненароком. Сьогодні 26 травня, нагадую, 2024 року. Ну, я думав, що я цього року знайду швидше хоча б якогось гриба. От. В минулому сезоні, 25 травня, я був знайшов першого підберезника. От. Я думаю, що ми цього року поб'ємо. Ось тут цвіт. Щось цвіте, я не знаю, що це правильно. Ну, ось таке, якась рослина чи кущ. От. 25 травня ми були знайшли разом з вами. А цього року заорало. Грибний сезон починався доволі класно. Все так швидко. Нагадаю, що ми саркосифи з вами почали збирати ще в початках лютого. От. Ну, якби не те похолодання на початку квітня, ось воно і поміняло всю погоду. Ми б були дійсно з вами збирали гриби у квітні. Ну, тоді пішло різке похолодання. Приморозки, от, потім посуха зразу за ними,
І це, напевно, все вплинуло на те, що гриби передумали рости швидше. Аби цього року не вийшло, що вони будуть набагато пізніше, чим завжди. От. Ну все, добре. Мені ще йти десь буквально півгодини. Будемо на місцях, де та дубина. Ті дуби маю на увазі. Включимося знову. Йдемо вперед. Та-та-дам. Опа-опа. В общем, часто не знаю, куди мені перше піти. Ліс величезний, хочеться всюди подивитися. Нам обходити цю посадку треба. Ось, але тут такі трохи трави. Чи то піти краще перше туди подивитися. Ну, мало йдемо сюди. Йдемо сюди. Тут трішки краще, бо десь тут дорога по лісі йде шикарна, бачите? Тому я і взяв ровер. Ліс доволі чистий. А тут нам відкривається ще такий величезний кусок дубового лісу. Ну, тут багато-багато є гектарів цього. Зараз ми підемо ще тут подивимося. Тут теж люблять бути білі гриби і всі остальні. Так, і знову я його припаркував. Тут трошки так вгорб. Ось ця місцина. Неохота його за собою тягати. Зараз так це все обіжу. Краще вернуся до нього. То все догори. Обійдемо зараз цю сторону, всю пообходимо, позазираємо. Потім перейдемо плавно ось сюди низом. І тоді беремо ровер і туди в долину. Підемо поза ту посадку, що я казав, там дивитися. Вперед до роботи. Сьогодні будемо багато працювати. Але бо вже хочеться щось полювати. Вперед. Є неділя, є час, ходимо. Так, ну що. Ще хвилин 15-20. Обходив я цей верх. Йду зараз ще тут вниз. Ось. Такий доволі добрячий кусок. Ось бачите там внизу ровер. До нього десь метрів 50. Я так, щоб пішов краєм попід верх. Майже до самого горба там наверх. Ну, такий кусок добрячий взяв. Можна рахувати з 50 на 50 метрів, може і більше. Ну, нічого немає. Коло цих старих дубів. Але біля них не дуже є моху. На тій стороні більше такі місця з мохом. Зараз ми підемо туди, але ще хочу перевірити ось цю. Бачите, яка гарна місцина. Тут неодноразово теж знаходив багато білих. Ось. Так що ще зараз сюди. 5 хвилин тут перебіжу. Стриєчку туди далі йти навіть не буду. Якщо є щось тут, то може тоді пробувати. Якщо немає, то смислу немає. Це вже перевірено роками. Отак. Так. Перебіг я і сюди бігом. Немає нічого цікавого. Ну, сухо, дуже сухо. Лишається у нас останні місця надії. Те, що там. Якщо повезе, то повезе. Ні, то будемо з цим лісом на сьогодні закінчувати. Будемо їхати додому, мабуть. Немає тут нічого. Ось. Походив я в таких. Ходжу я в суто таких місцях. Де саме потужні грибниці. Коник ніде не ходжу, бо немає смислу. Ну що, коник тутка. Ось. Сідаємо. Котимося вниз туди, до тих місць пори. Так, пустився їхати ровером. Не знаю, що з того зараз вийде. Оба. Чуть не злетів. Нічого. Я сідав поворот легонько. Пустився їхати ровером. По лісу. Замітив, що тут з краю тільки такі зарості. А далі менше більш чисте. От. Ось. І нам вже сюди відкривається гарний чудовий ліс. Ну тут вгору ми вже не попрем. Краще його підобхати. Їхати можу, але я не хочу то все виривати. І на ноги нагрузку накидати. Тут ліс такий більш зелений, розумієте? От. Тутка може щось ми і хапнемо, якщо повезе. Йдемо шукати. Ось. Теж дуби з одної сторони дубово-грабової, з другої з дубово-грабової. Це майже увесь ліс. Одні дуби, граби. Є таких пару секцій з березами. От.
Ліс цей величезний, майже 300 гектарів, по-моєму. Там пише на вході на табличці. От, так що тільки є де гуляти. Ну, скільки я ходжу, за один день це ліс пошарити неможливо. Якусь його частину. Вперед, йдемо туди ще шукати. Ну ось, глядачі, і підійшов до фіналу ще один день наших пошуків грибів. 26 травня 2024 рік вийшов неудачним. Грибів ми не знайшли зовсім ніяких в цьому лісі. А нагадую, їздили ми з вами в гай. Такий дубово-грабовий ліс переважно. Не знайшли в ньому нічого взагалі. Ну все, мабуть, на цьому будемо закінчувати наш сьогоднішній ранковий марафон до лісу. Походили свіжим повітрям, подихали, показав вам трохи краєвидів цих всіх навколо нас. Ну а ви, як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. А ми з вами зустрінемося на наступних чудових рибалках. Па-па! До наступних зустрічей!
сьогодні, а завтра краще. На гриби? Конспіратор на крутилку. Сонце вже високо. День повним розгар. Раз вчасно ми це все зробили. Краса.